Загострення ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. Бойовики б'ють по позиціям українських військових з важкого озброєння. За минулу добу в штабі АТО зафіксували 92 обстріли. Через бойові дії 12 українських армійців поранені, четверо травмовані. На Маріупольському напрямку з гармат 122-го калібру мінометів і гранатометів. Проросійські сили вели вогонь у Павлополі та Гнутовому. З важких мінометів обстріляли Красногорівку та Широкіне з гранатометів і стріл. Лецької зброї Новотроїцьке водяне та Широкіне по Широкіному та Павлополю били БМП. На Донецькому напрямку артилерійським вогнем бойовики поливали позиції біля верхньоторецького з мінометів, гранатометів, танків і БМП. Неодноразово стріляли майже по всій лінії фронту.